12-та година дня. У залі колишнього торгового центру «Європа» зібралися люди в очікуванні початку засідання Ради регіонального розвитку Хмельниччини. Сюди має завітати Петро Порошенко. Початок затримують, чекають президента. Щоб потрапити всередину, потрібно було зареєструватися заздалегідь. У відвідувачів перевіряли документи, звіряли їх з поданими списками, просили показати вміст сумок та пройти через металодетектори. Запізнившись на 25 хвилин, до зали заходить президент та перший віце-прем'єр-міністр України Степан Кубів. Лунає гімн України. Після Петро Порошенко починає свою промову. Сюди я прибув після успішного випробування абсолютно новітньої зброї, ударних безпілотних літальних апаратів компанії «Байрактар», які були поставлені внаслідок домовленості моєї з президентом Туреччини Реджепом Тайїпом Ердоганом. Розповідає президент про досягнення Хмельниччини та України в цілому, про обороноспроможність та енергоефективність атомної енергетики, про економіку та медицину, про анексію Криму та війну з Російською Федерацією, про входження до ЄС та НАТО. Наголошую, що без повноправного членства в НАТО і Євросоюзі, в умовах сучасного світу, в умовах руйнації глобальної системи безпеки, неможливо гарантувати незалежність та безпеку і держави, і кожного українського громадянина. Виступ президента триває 55 хвилин. Послухати його прийшла волонтерка Тетяна Юзепчук, яку запросили у Хмельницькій облдержадміністрації. Каже, хотіла почути про результати роботи державної підтримки наших військових в Україні та області. Питань завжди багато і, скажімо, ніколи ти не можеш охопити все. І мені особисто було важливо почути і по реабілітації там бійців, наприклад, але не можна все охопити за такий короткий період часу. Міський голова Славути Василь Сидор, який на засідання Ради отримав офіційне запрошення, каже, що хотів почути з вуст президента відповіді на питання щодо тарифів на газ. Сьогодні саме головна проблема, яка турбує сьогодні весь український народ, як буде з тарифами, як будуть з платежами. І нам це конче важливо розуміти. Але ми не знаємо, буде підніматись газ, значить, з травня чи не буде. Якщо буде підніматись газ, буде підніматись вода, будуть підніматись тарифи і так далі. Як будуть збільшуватись доходи? Хто буде це нести? Тому я не отримав відповіді, і тому це було б конче важливо, щоб кандидат і президент, по крайній мірі, там ми сьогодні говоримо про президента, щоб він це пояснив або уряд пояснив. Ректор Подільського державного аграрно-технічного університету Володимир Іванишин говорить, що на свої питання відповіді сьогодні отримав. То, що очікували, то ми і отримали відповіді на всі питання, і надію на перспективу, на краще. Ті питання, які сьогодні є актуальні в державі, я думаю, що президент, перший віце-прем'єр дали відповіді на ці питання. Хмельниччина останні 3 роки є лідером в реформі децентралізації. Про це під час виступу на засіданні Ради говорив голова облдержадміністрації Вадим Лозовий. Хмельниччина сьогодні презентує президенту України план перспективного розвитку на 3 роки. Я хочу наголосити на слові «розвитку», що ми з вами разом досягаємо певних результатів. В багатьох галузях ми є лідерами. До самого кінця засідання ані президент, ані голова облдержадміністрації не залишилися. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля-Центр.